Всем привет, вы на канале Мотодвиж Форол. Шо, у нас сегодня новый видосик. Давно уже не было видосиків. Сегодня у нас покатушечка. Будем ехать сейчас, упаковываемся. Короче, уже меня ждал там Тероксик 21-го года. Сегодня будет обзор на Терокс. Шо у нас сегодня по людях вообще будет? Дженеска, Йона Бірпішки, Доня на X-Ройдику, ну и чувак на Тероксі. Сьогодні у нас будем, наверное, в лісок їхати, в трубаці, в костюки. Моя гоночка даже буде сьогодні. Резини вже, конечно, не моє. Скоро буду новеньку заказувати. Ну, сейчас прогріваємося. Прогріваємося, ось. Упаковуємося, річик. Що у нас, перчаточки, гоупрошечка вже заряжена. Сейчас прогріваємося і вилітаємо. Так що, всім приємного перегляду. Ставимо лайки, підписуємося на канал. І погнали, чуваки. Короче, на заправки. Тероксіка ждем. Що воно? Ось такий у нас сьогодні Тероксік. А скільки тут бок? Так. Бок на скільки? На 7. 7? А класи які це? 21-18? Так. Це вже найбільше. Трошки вже подав, да, наверно? Да не я. А. То я купив. Ну, короче, непоганий такий Тероксик. Сьогодні буде обзорчик на нього. Ну що, чуваки, полетіли, хочу сказати. Що ти, Ладя? Готов сьогодні? Це по... Я знімаю. Чи це завозь різко? Що ж похоже, як ваного скот стояв. Прям точ-точ стартить. Короче, жалко, що пішов, що сьогодні Васайський нам не підходив цеху херово. А де Джена? Я думав... Та знімаю на ютуб, помальше матю, чуваки. Я думав, тут Дженес пролетів. Тут газанув, хорошо, да. Готовий. Та він на зоні піднімаю. Та це згано. Я згадую, не перечиться. Лисакий вже. Ну це ж брюк такий, що в принципі. Ну бач, трошки царапнутий. Наподобі мені вже похоже типа GNS. Ні, ну хоча зняти крило можна в білий валонуть. Чого, мені він дуже похожий на GNS вже. Ні, ну кстати, прикольний такий. Красивенький. Знаєш, як посіди водянку ще якусь поставити. Під карбон зняв. Прикольно. Я теж хотів це робити. О, ця брука, це фара міняна чи це... Чи це в 21-му году є? Ні, це оригінальна фара. А. Все, Андрюша на гені підлітає, да, Доня? Під'їжджає Дженесочка. На нових скотах. А ну тормози йому. Андрій, не твій скот, той був. Що ти, Андрюш? Сьогодні сотня, а не приділ, да? Ні, в мене приділ, якщо сотня. Що, ось нові скотики. Скільки ти за них віддав? Що? Скільки віддав за них? 6,5 на комплект. Та нормально. Це комплект тут різний, фірма. Дивись на це. Канда. Ні, сьогодні будуть горочки перевірятися, десь труба капалюється, да? Провірати, ці копати мені трошки ще. Трошки. Трошки, полісся. Добре. Десь у горочку буде. Не хватало сайт, блять, за вами не вганятимось. Ну, короче, дуже малина. Андрій, як обычно, у цій вейній формі. Ну, короче. Сейчас будемо летіти. Що воно, будемо дивитися. Що, народ, готові? Найти я велик сім. Велосипед. Да, Доня?
Накрайка, все, жопа. Я провал. Подозрения нема. Не, мне только це интересно дивиться, а после Андрея я не лезу на него, просто не такой маленький. Зато шлем хороший. Да, це добра хуйня. Колоночка GBL, клип 4 оригинал. Что, Васецкий, ты вот окном? Да. Ну, полетело, смотри. А, прикольно. Отож я і казав, що якось гостак непонятно наш. Та блять, що слетів? Де слетів? Ой. Ну а це треба розбирати, так? Да? Так, да, ось надо оці два. Що, Віталік, так... що робимо? Їдемо? У мене зверка нема, так як він доїде. Це хіба що до тебе їхати додому, так? Да, ну так, да, хіба що так. Хорошо, де можеш з Васецьким полетіти? Куди? До тебе додому. Фу, тебе прикалуєтесь, поїхали зараз з двори до людини і попросимо твірку, ви прикалуєтесь? Як він сюди доїде? Куди сюди? Ну, як їхати? Ні, ну він тут стоїть. Рома, що там? Ось, злетів просто. А, єптим. Короче, треба твірточка. Так що ми знімаємо? Там тільки твірка треба, більш нічого? Так, да, та ні, бензин вже не тече, вже нормально. Ну, короче, скучимося скоро. Знаєш, як тоді буде його надіти? Короче, зараз їдемо просить чуваку отвертку на теракс треба. Отверточка. Зараз буде їхати в дворі до людей. Просить отвертку з Андрюшкою. Трошки газа, боже, ну це... Просто капець.
короче, приїхали тільки що до людей, взяли тверточку. Тросик порвався, там одірвалося та півточка. Ну, якась фінюшка, то що на кінці, типа, держи його в цій схованці. Щас будемо приїхати до тих самих людей. Щось будемо. Дивіться, щось ми пласкуплями зажимаємо якось. Ну, коротше, зараз щось будемо пробувати. А ти не здавався, що ти за мною катався? Так. А він що? Що ти, Андрій? Ну, зачаємо з цього покою. А то так, як мама сказала, ну... Ну, отакий двіж у нас. Ну, резина, звісно, підтерта вже на Тероксіку. Ну, Терокс тема взагалі бомбова. Терокс тема прикольна. Їде нормально. Звучить нормально, п'ятиступка. Тільки один мінус, що... Воздушне охлаждення. На шестиступки вже мосленка, дойда. Mm-hmm. Бензин вже не тече. Короче, все нормально, Даня бере вже. Mm-hmm. Ні. Швидко наділаємо тросик. На. Ну, короче, зараз прийдемо до людей і пач включимося. Короче, не було в людей хомутів, ізолянти. Зараз будемо по хатах їздити, шукати ізолянти. Або хо... Ні, хомут нам треба. Три хомута нам треба. Намотали трохи скотчу, ну, щось придумали трохи. Зараз будемо зін їхати по стяжці. Тому що це не діло. Скотч, короче, тросик вилазить з скотча. І нічого нормального цього не вийде. Чува, де магаз? А там чи? А де магаз? Я забув. Да. Шапельні. Кава тут, давай кави бахне. У мене гаєчка загубилась, блін. Бач трошки. Що дай? Подождай, тут все піде. А кто? Твоя сколочка, ты скучаешь. А ну, Васальский, давай. Пишу. Плавненько, плавненько работа, плавненько. Короче, лаганько, в магазине уже покушали. Справляем трусик дальше. А ну что там, получается? Короче, рем комплект Терокса. З Тероксіка зробили, попались хороші люди, зробили. Що, як новий взагалі. Тросик та пара робить. Работає. Дивись, в нього бровка. А ну включи. Давай пара мені вона. Іде красиво. Все, Даня, бери Терокс, не бери оту хуйню. Ну що, Максим, ти готов к новому подполу? Вам теж. А можеш кудись положити? Давай,
Короче, чуваки, что, заехали, а дамы вообще? Кто знает? Да не, ну, заехали, мотодвиж хорош, не знаю, дамы. В каком лесу? Это Роксик. Чё, дай сегодня на Роксе проехаться? Там, ты хочешь без Роксика. В леску десь. Давай, рви эту коробку. Шо-шо? Ну да. Що, Дон, де ми? Завів нас, Доня? Ну це в нас якоби, що покадушкою такі длинні закінчуються. Та давай ще далі кудись поїдемо. Там нас рамені повно. Ми так скоро до Полтави доїдемо полями. До цього, блядь. До Миргорода. А, ні, ми не в ту сторону. Да. Кременчуха. Це треба до Ромчика їхати і двигатися, щоб на Миргород. Та ні, на Миргород, то в мене їхати, вам, звісно, щоб це бред. А так по полях, по лісах. Що у вас, Ацька, як твої ощущення? Я в шоці. Резини і так нема, а тепер взагалі забилась. Динозавр. Камера залёпана просто повністю. Нормально. Ну, короче, полетели, чуваки. Світ вирив просто, коли ставав. Взяла, выключилась камера. Так что, включим
це вже біля річки. Ну, поки камера працює, хай працює, зніматиму дорогу. А далі включимося біля річки. Єба! Відеоролик, квадрик уже стікою стоїть. Прикольно. Давай, Даня, пробуй, що воно. Давай. Давай, Дані, рви! Приїхав я вже додому, з чуваками попрощалися. Коротше, що вам сказати, я думаю, вам сьогоднішня покатушка понравилась дуже-дуже. Сьогодні було нормально так екшена. Накаталися сьогодні нормально. Проїхали сьогодні. Зараз подивимося скільки. Ну, кілометрів 90 десь приїхали. Ну, ні, менше десь трохи. Бо я ще раніше катався. Короче, кілометрів 80 десь приїхали, думаю, точно. Ну, дякую всім за перегляд. Все, всім пока.